До нас заїхала маздочка 2013 року, зробили ось такий ключик і встановили нову сучасну магнітолу. Ключик працює добре. Зараз покажу по магнітолі. Магнітола запускається. Магнітола на сучасному андроїді. На неї можна встановлювати все, що ви забажаєте. Буде встановлювати ще сюди пізніше сім-карта для того, щоб був інтернет постійно. Карти, навігації, все, що можна встановити на Android, все можна сюди поставити і користуватись. Звертайтесь, Автоключ, місто Дніпро.